Тим часом віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе забила на сполох. Урядовиця стала нарікати на пропрезидентську партію, яка вирішила залишити в її комітеті мінімальну кількість депутатів – 7 персон за максимально можливою в 30 осіб. Водночас із 7 депутатів 4 будуть представниками саме «Слуги народу». Решта 3 місця будуть для нардепів з інших політсил. Разом з тим, це рішення на офіційному рівні поки що остаточно не погоджено.